Вітаю глядачів на ТВ. Сьогодні ми говоримо про державний реєстр боржників. І фахові роз'яснення з цього питання нам надасть гість нашої студії Марина Рудь, заступник начальника управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції в Сумській області. Пані Марина, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, говорили не вперше про те, що буде створений єдиний державний реєстр боржників. Сьогодні вже, я так зрозуміла, що він запрацював. Хто саме в цей реєстр вноситься, хто вносить ці дані і скільки на даний момент перебуває, ну, от, наприклад, жителів Сумщини в цьому реєстрі? Так, дійсно, останнім часом все більше і більше розмов про цей реєстр боржників. Запрацював він з 2017 року одночасно з автоматизованою системою виконавчого провадження. Це своєрідна база даних про боржників. Ця інформація міститься на офіційному веб-сайті Міністерства юстиції України, і будь-який користувач інтернету має можливість зайти в реєстр боржників і перевірити себе або якусь знайому особу, або підприємство, або організацію на наявність в них боргових зобов'язань. Як же вноситься туди інформація? Цей реєстр є повністю автоматизованою системою. І з моменту, коли виконавчою службою відкривається виконавче провадження, автоматизовано вноситься інформація до єдиного реєстру боржників без втручання працівників. Єдина є умова – це провадження про стягнення аліментів, вноситься інформація до реєстру боржників тільки в разі, якщо у боржника наявна заборгованість понад 3 місяці. А крім аліментів, ще які види боргів? Вноситься туди виконавча служба виконує стягнення їх. Да. Не вноситься, єдині, хто не вноситься до реєстру боржників, це рішення не майнового характеру і ті ж самі аліменти, якщо відсутня заборгованість 3 місяці. Також, якщо є боржниками, є державні органи, установи та організації. Всі інші, тобто це стягнення коштів, стягнення штрафів, стягнення заборгованості по заробітній платі. Також вноситься інформація, я вже казала, окремо по аліментам. Вноситься інформація окремо по боржникам, які перешкоджають у спілкуванні з дітьми своїми. Тобто будь-які боргові зобов'язання, будь-то кредитні, штрафи, сплата ЄСВ, тобто скрізь, де особа винна певні кошти, і за якими виконавчою службою відкрито виконавче провадження, не тільки винесено рішення суду, а й пред'явлено до органів виконавчої служби або до приватного виконавця, виконавче провадження відкрито і з'являється інформація в єдиному реєстрі боржників. Це дуже важливий нюанс, да, що саме коли вже виконавча служба починає працювати, тоді вносяться дані. Тільки коли вже починається примусове виконання рішення, тільки тоді вноситься. Якщо говорити про кількість осіб, то на сьогоднішній день боржників по Сумській області внесено в єдиний реєстр боржників майже 100 тисяч. З них окремо, якщо ви подивитися на тих, які мають заборгованість по аліментам, це 4,5 тисячі боржників. І основна тут сторона цього реєстру – це, мабуть, моральна, тому що недаремно називають цей реєстр «дошка ганьби», оскільки на сьогоднішній день, раніше ніхто не знав, чи є людина боржником, це її справа. Вона з'являлась до виконавчої служби, вирішувала питання, сплачувала боргові зобов'язання. На сьогодні реєстр відкритий, я ще раз кажу, будь-який користувач інтернету може зайти і переглянути як себе, так і будь-яку іншу особу. Наприклад, майбутня молода дружина може перевірити свого майбутнього чоловіка, чи є в нього аліментні зобов'язання, чи взагалі є в нього якісь борги. І були неодноразово у нас ситуації, коли організації або підприємства, вони відмовлялися від укладення договорів тільки через те, що інша сторона має боргові зобов'язання і інформація міститься в реєстрі боржників. Тоді обов'язково люди з'являються до виконавчої служби, сплачують ці борги, аби їх тільки не було в цьому реєстрі. А скажіть, будь ласка, от ви сказали дошка ганьби, а ще ж якісь інші є чинники, ну от коли ввели відповідальність за несплату аліментів, обмеження, то обмеження чітко про них чітко говорили і зразу це вплинуло на розрахунки. Тобто, які саме наслідки для громадян чи для підприємств має от той факт, що внесене прізвище чи назва підприємства у цей реєстр боржників? Знаєте, на сьогоднішній день ці наслідки є досить суттєвими. І вже ті особи, які на собі це прочувствували, то вони це можуть довести. Внесено ряд змін в різні законодавчі акти. І це не тільки моральна сторона, це вже і б'є
по діловій репутації впливає на вчинення правочинів. Так, на сьогоднішній день внесено зміни і в закон про нотаріати, банки і банківську діяльність, в порядки перетину кордону України, в порядок реєстрації транспортних засобів. Для прикладу, так, якщо особа, яка знаходиться в реєстрі боржників на сьогоднішній день, хоче перереєструвати, наприклад, своє майно, квартиру, вона звертається або до нотаріуса, або до реєстратора. Реєстратор або нотаріус зобов'язаний відмовити у вчиненні цієї реєстраційної дії тільки через те, що інформація про боржника наявна в реєстрі боржників. Тобто жодний правочин вчинити зі своїм майном неможливо. Разом з тим нотаріус або реєстратор, вони зобов'язані повідомити про це бажання вчинити цю дію виконавчу службу і вже виконають, вживає певні дії щодо даного боржника. Аналогічна ситуація з транспортними засобами. Сервісні центри теж саме на сьогоднішній день не здійснюють перереєстрацію або зняття з обліку транспортних засобів щодо осіб, інформація про яких міститься в реєстрі боржників. При цьому немає значення, в якому саме розділі. Чи це просто боргові зобов'язання, чи це аліменти, чи це перешкоджання у спілкуванні з дитиною. Сам факт наявності інформації в реєстрі боржників, він вже перешкоджає цим діям. Із останніх змін, які відбулися, це банки, так само будь-які банківські установи. В разі, якщо особа звертається з відкриттям або закриттям певного рахунку, банки зобов'язані не пізніше наступного дня повідомляти орган виконавчої служби або приватного виконавця. І щодо перетину кордону, хотілося б окремо зупинитися. Зараз період відпусток, всі від'їжджають на відпочинок, то так само внесено зміни в порядок перетину кордону, в якому зазначено, що працівники прикордонної служби так само користуються реєстром боржників, особливо звертаючи увагу на таку категорію справ, як перешкоджання у спілкуванні з дитиною. Тобто, якщо особа, інформація про неї міститься, то їй буде відмовлено у перетині кордону, і вона не зможе виїхати за кордон. Такі ж самі обмеження може винести і сам виконавець окремо постанови по справам по аліментам. Ми вже неодноразово про це говорили. І у нас на сьогоднішній день 3,5 майже тисячі мешканців Сумщини обмежені у праві виїзду. І були ситуації, коли з аеропорту із валізами приходили до виконавчої служби. Так, це дійсно сварилися, але потрібно перш ніж планувати свою відпустку, я б рекомендувала всім абсолютно перевірити все ж таки себе в реєстрі боржників, щоб перестрахуватися і не псувати собі час, який виділили на відпустку і на відпочинок. А чи є в державному реєстрі боржників люди з заборгованістю за комуналку? Такі вносяться, якщо... Звичайно. І на них також поширюються всі ці обмеження. Так, звичайно. Це звичайні справи про стягнення коштів майнового характеру, які повністю наявні, ну і вносяться, по ним відкриваються виконавчі провадження, і вноситься інформація до реєстру боржників. Угу. Якщо взяти такий напрям, як виїзд, наприклад, за кордон, для того, щоб працевлаштуватись там, да, от зараз багато ж у нас трудових мігрантів, або взагалі влаштуватись на роботу, також потрібна буде ця інформація з реєстру боржників для роботодавця чи ні? Для роботодавця за кордоном? Ну, за кордоном і в Україні також. Ну, обов'язкової такої норми зараз немає, але, наскільки показує практика, велика кількість людей звертаються от за питаннями, да, що таке реєстр боржників, чому людина там, а чому я там. Да? Інколи є таке запитання, що я ж не боржник. Різні є причини, чому людина знаходиться в даному реєстрі. Інколи навіть із останніх, да, була ситуація, було просто розгляд судової справи в суді, да, і потрібно сплатити судовий збір. Людина, коли вийшла з судового засідання, просто про це забула. Проходить певний час, звісно, це підлягає примусовому виконанню, ми відкриваємо виконавче провадження, і автоматично людина з'являється в реєстрі боржників. Виходить певний скандал, я не є боржником. Але все ж таки, будь-яка особа, яка має боргові зобов'язання, вона повинна за цим слідкувати, відстежувати, да, і перевіряти себе в реєстрі боржників і вчасно сплачувати свої борги. Щодо окремого якогось повідомлення немає для людини, що от вона внесена в цей реєстр? Щодо внесення в реєстр, такого повідомлення не існує. Але оскільки цей реєстр є складовою частиною автоматизованої системи виконавчого провадження, під час відкриття виконавчого провадження особі обов'язково направляється постанова про відкриття виконавчого провадження.
І це вже автоматично і тягне за собою внесення до реєстру. Ну, а от якщо взяти, певний час уже працює цей закон, цей реєстр, то чи можемо ми говорити про те, що зараз борги якось люди почали погашати швидше? От якось так. Дійсно, він працює. Знаєте, він почав працювати практично з перших тижнів, з перших місяців, коли у нас найбільше така гучна, ще тільки почав працювати цей реєстр, ще мало хто про нього знав. Ми намагаємося розказувати якомога більше, щоб люди знали про це. Була ситуація в місті Шостка, коли боржником було погашено заборгованість по аліментам більше 100 тисяч, саме з моменту, коли він дізнався, що він в реєстрі боржників. Це впливало на його ділову репутацію. Великий скандал був, він з'явився, як це так, як ви можете мене обмежувати. Але вдіяти нічого неможливо, виключити з даного реєстру, можливо, виключно в разі погашення заборгованості або закінчення виконавчого провадження. Те ж саме і по аліментним боргам, тільки в разі, якщо сплачена заборгованість, і вона на сьогоднішній день не перевищує 3 місяці, тільки тоді можна виключити цю особу з даного реєстру. І нічого не вдалося зробити, я ж кажу, і звертались до різних і осіб, і сварилися, і у відділі був скандал, і телефонували, але все одно прийшлося сплатити тільки для того, щоб його виключили з реєстру боржників. Ну, власне, ця автоматизація процесу, вона взагалі унеможливлює оцей корупційний момент. Людського втручання майже не існує, оскільки державні виконавці, навіть приватний виконавець не має можливості вплинути на включення до реєстру боржників. Цей реєстр, я ще раз повторюсь, він є складовою автоматизованої системи. Все відбувається автоматично в режимі реального часу, тобто сьогодні відкривається зараз виконавче провадження і вже одразу з'являється інформація в реєстрі боржників. А скажіть, пані Марино, чи є у вас така можливість, щоб люди приходили на роз'яснення, на якісь особисті там консультації? Тобто, мені здається, треба сказати і адресу, і години прийому, можливо, якісь поради? Так, в принципі, кожен з відділів виконавчої служби, у нас є і прийомні дні, приймаємо, і керівники приймають будь-який час громадян раді пояснити цьому. Але приємним є те, що в цьому році ми одні з 5 по всій Україні відкрили в місті Сумах центр виконання рішень. Це офіс такого європейського зразка, зовсім новий формат, в якому працюють спеціалісти управління виконавчої служби і які надають саме консультативні функції, а також цей центр працює в режимі екстериторіальності, тобто можна здати документи в ту ж саму Шостка, Охтирка, Ромни, в будь-яке місто саме Сумської області і так само отримати консультацію. Те ж саме може будь-яка особа звернутися і перевіримо одразу ж на місці, чи включено його до реєстру боржників. Якщо включено, які це саме боргові зобов'язання, скільки потрібно сплачувати, куди звертатися і надати навіть реквізити. І більш того, в центрі, як і в інших відділах виконавчої служби, у нас встановлені термінали, можна одразу на місці все розрахуватися і вийти вже повністю чистим, без боргів. Зрозуміло. Чи платні ці послуги? Да, і адреса? Ні, звичайно, ці послуги безкоштовні. Це центр виконання рішень, який при управлінні виконавчої служби працює, там працюють спеціалісти управління. Стосовно адреси, де знаходиться, досить зручно, майже в центрі міста, це вулиця Петропавлівська, 75. Працюють в робочі дні з 8 до 17.15 і обідня перерва з 12 до 13. Дякую, пані Марино, за дуже, скажімо так, актуальну інформацію, тому що дійсно відпустки і взагалі ділова репутація і моральна складова, відчуття свої, це дуже важливо. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про роботу Державного реєстру боржників і працювала в нашій студії Марина Рудь, заступник начальника управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції в Сумській області. Дякуємо за увагу, не майте боргів і залишайтесь на телеканалі АТВ.